Питання про ринки, які належать місту, стало найгарячішим на засіданні профільної комісії міської ради. 6 комунальних ринків, говорить депутат Олександр Шамота, вже передали приватним структурам. Полтаві від цього жодної користі, адже гроші до бюджету не надходять. На черзі – ринок «Мотель». Його долю досі вирішують у судах. Поки що об'єкт у комунальній власності. Що буде далі – невідомо. Перша інстанція вже пройдена. Вона була програна Полтавською міською радою і комунальним підприємством. І в другій інстанції, в апеляції, зараз розглядається ця справа. Я вважаю, що громада повинна знати про цю справу, повинна знати про те, що міська влада на чолі з міським головою активно зливає цей ринок. Така позиція, говорить Олександр Шамота, йому не зрозуміла. Адже за речовий ринок центральний у Полтаві борються. Чому тоді не хочуть зберегти іншого торговельного об'єкту? Отримувати відповіді на це та інші питання депутат намагався у керівника комунального підприємства «Полтава-сервіс» Віктора Передарія. Ми одну земельну ділянку відвоюємо, а іншу віддаємо. Та питання в тому, як оскаржують. Ми цю так само оскаржуємо ділянку, добиваємо за те, що... Я подивлюся, як ви будете по мотелю оскаржувати земельну ділянку. Виникла суперечка і довкола питання про затвердження у новій редакції статутів міських комунальних підприємств. Їх засновником є міська рада. А отже, призначати керівників, говорить Олександр Шамота, повинна вона, а не міський голова, одноосібно. Як це відбувається нині. Через невиважену кадрову політику і виникають ситуації, як на комунальному підприємстві міська шляхово-експлуатаційна дільниця, наголошували на засіданні. Хто назначив цього директора туди? Міський голова. Такі питання. Я відповідаю. З контрактом на сьогодні ще не підписаний. До тих пор, поки на це підприємство не буде знайдена людина, яка просто назве на підприємстві порядок. Розглянули і питання про списання комунального майна, зокрема, комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс». Ми змогли зупинити списання автобусів з комунального підприємства КП «Електротранс», яке де-юре міський голова хотів списати, а де-факто після списання продати їх і покласти гроші в кишеню. Я особисто виїхав на комунальне підприємство, подивився на ці автобуси і вважаю, що треба трішки міняти підходи до господарювання на комунальних підприємствах. 23 квітня має відбутися сесія міської ради, на якій вирішуватимуть питання, які нині розглядають на комісіях. Тому важливо внести відповідні пропозиції та зауваження саме зараз. Потім може бути запізно.